Новорічні та різдвяні свята особливі для кожного з нас. Ми віримо в те, що саме цей період наші мрії збуваються. У кожного з нас є особисті бажання, але є те, про що ми мріємо усі разом. Ми мріємо про добробут, про благополуччя, про мир, щоб мільйони українців повернули свої домівки на Донбасі, щоб наші воїни повернулись додому, щоб в кожній родині була злагода. Я бажаю, щоб Новий рік приніс кожному з нас тепло, добро і благополуччя. Щасливого Нового року, теплого і світлого Різдва!